Модернізація аеропорту, відкриття нових рейсів, збільшення кількості пасажирів – все це нині міжнародний аеропорт Херсон. За 4 роки роботи тут вже перевезено майже 500 000 людей. Так сьогодні зустрічали 100-тисячного пасажира за 2018 рік. Щасливицею виявилась херсонка Євгенія Савченко, яка прилетіла із Кіпра. Звісно, абсолютно не очікували. Мені дуже подобається, що збільшується кількість рейсів. Тому що, якщо чесно, коли открылся и был всего один рейс, я думала, что не выдержит аэропорт, что все-таки очень тяжело содержать. Я очень-очень рада, что аэропорт живет, что он продолжает жить, что он растет по количеству рейсов. Сьогодні аеропорт Херсон здійснює рейси як міжнародні, так і внутрішні. Тож послугами летовища користуються жителі не лише Херсонщини, а й Миколаївської, Запорізької області та Криму. Поздравляємо аеропорт, поздравляємо сотрудників аеропорта, які тут працюють і обслуговують 100-тисячним пасажирам. В тому году 100-тисячний пас... ми в тому году перевезли 105 тисяч пасажирів, і 100-тисячний пасажир був у нас 5 декабря, якщо я не ошибаюсь, в декабрі місяці. То зараз, бачите, у нас йде суттєвий рост пасажиропотоку. И я думаю, что это будет продолжаться. И мы уже перевезли за эти 4 года, пока работает аэропорт, где-то около 500 000 пассажиров. И мы продолжаем расти и показываем рост пассажиропотока, один из лучших на Украине. Наразі до кінця року керівництво аеропорту планує відкрити ще декілька рейсів. Ведеться робота у цьому напрямку. У нас 10 раз в неделю летает Turkish Airlines на Стамбул. То есть в рабочие дни 2 раза утром и вечером. Международный рейс на Люблин. Достаточно успешно мы его раскатываем. У нас увеличилась чартерная линейка. Мы летаем не только летом на Анталию, мы сейчас летаем на Даламан. Тоже успешный рейс. Также мы продолжим чартерную программу зимой. В октябре заканчивается у нас Турция, начинается Египет, Шарм-эль-Шейх. Мы думаем, откроем еще Хургаду в этом году. И внутренние рейсы. Если вы заметили, авиакомпания МАУ идет нам навстречу. Она летом открыла 3 раза в день. Это единственный аэропорт, где авиакомпания МАУ осуществляла 3 рейса в день. Із одного аеропорту. У подальшому планується розвиток аеропорту завдяки реалізації державної цільової програми розвитку аеропортів на період до 2023 року.